З робочою поїздкою на Прикарпаття 21 жовтня прибув президент України Петро Порошенко. В рамках візиту глава держави зустрівся з громадськими активістами краю, які контролюють стан проведення ремонтних робіт на прикарпатських дорогах. Супроводжував президента голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук. Петро Порошенко ознайомився з картою автомобільних шляхів Прикарпаття, на якій позначено динаміку фінансування розвитку доріг області. Глава держави зазначив, цього року в будівництво доріг на Прикарпатті інвестовано понад 810 мільйонів гривень, що у 4 рази більше, ніж за два попередні роки. Причому більше 520 мільйонів гривень виділив державний бюджет. При освоєнні цих коштів, за словами президента, важливо забезпечити якість дорожніх робіт та проконтролювати їх. Останні повинні робити прикарпатські активісти, серед яких волонтери та учасники АТО. Адже саме вони заслужили на найбільшу повагу та довіру українців, зазначив президент. Що сьогодні в Франківщині відновлюється дорожня мережа, дивіться, в 4 рази більше у важкому воєнному 15-му році Франківщина отримала на дороги, ніж за два попередніх роки разом. Причому більше 520 мільйонів виділив державний бюджет. Депутати від Франківщини, які підписали своєчасно відповідні зміни до закону, до бюджету. Уряд їх підтримав. Президент підписав закони і дав відповідні позиції. І місцеві ради. Тому що ми збільшили фінансову базу місцевих бюджетів на 40-60%. Збільшили, бо це є ключовий елемент моєї програми децентралізації. Навіщо гроші посилати в Київ? Мають бути тут, і хто краще працює, той краще живе. І на сьогоднішній день за рахунок цих ресурсів місцевих рад з'явилася можливість виділити ще 250 мільйонів. 254. Більше 810 мільйонів гривень інвестовано в Франківщину лише на будівництво доріг. Коли це було? І сьогодні ми маємо не через Буераки їхати до Львова чи до Мукачева, а за дуже короткий термін. Кожен має відчути, що країна змінюється. Глава держави ознайомився з роботою ПАТ «Івано-Франківськ цемент», зокрема, побачив процес виробництва цементу та сучасне модернізоване обладнання, а також поспілкувався з його працівниками. Петро Порошенко впевнений, що саме на таких підприємствах і таких колективах тримається Україна. Першочергово вітчизняним виробникам надаватиметься підтримка на рівні держави, зазначив президент. Пообіцяв глава держави у першу чергу підтримку українцям. Завдання після виборів – це збільшення заробітної плати та збільшення купівельної спроможності українського народу. Українців ми будемо підтримувати в першу чергу. Створити для них гарні умови. І наші депутати будуть забезпечувати зміни в податкове законодавство, щоб зняти податковий тягар з виробника, щоб зменшити кількість податків на кожну гривню виплаченої заробітної платні. Якщо ви мене спитаєте, що треба в першу чергу знижувати, не податок на прибуток, не податок на додану вартість, ні якісь інші податки, а навантаження на зарплату, щоб дати можливість виробничникам збільшити заробітну платню і збільшити купівельну спроможність українського народу. На це все має бути спрямовано. І саме це буде поставлено як першочергове завдання. Говорив президент України і про відновлення банківської системи та зростання економіки. Та найосновніше – подолати російського агресора, відновити мир у державі. Ми примусили окупантів припинити вогонь. Змусили їх виконувати українські пропозиції – щодо відновлення від лінії зіткнення, від введення від лінії зіткнення, танки, міномети, гармати, системи залпового вогню. Як це відчуває на собі, нібито далеко від фронту Прикарпаття? Та дуже просто.
Спитайте губернатора, я з ним про це не говорив. Раніше, фактично кожен день, він їздив до родин українських героїв на поховання. Найбільш страшне випробування, коли кожен день в кожну область до мам, до дружин приходять похоронки. І півтора місяця і Франківщина, і вся Україна вже не має цієї жахливої плати за нашу соборність і за нашу незалежність. І зараз ми через механізми політико-дипломатичного впливу будемо повертати Україну в Донбас. Кожним кроком, кожним українським конвоєм, кожним відновленням інфраструктури, кожним витисканням в Росію назад російських військ, кожною поїздкою ОБСЄ на неконтрольовану ділянку україно-російського кордону, прийняттям відповідного закону і поверненням українських політичних партій, українських засобів масової інформації, українських волонтерів, які будуть займатися діяльністю Міжнародного комітету Червоного Хресту. Всім, чим можемо, будемо повертати соборність і цілісність нашої держави. І як тільки припинимо бойові дії, будемо залучати інвестиції, будемо відновлювати економіку. Основними завданнями на найближчі 4 роки Петро Порошенко визначив боротьбу з корупцією, наведення порядку в суддівській гілці влади, реформування роботи прокуратури та Служби безпеки України. Ми створили патрульну поліцію, зараз ті правила і принципи патрульної поліції будуть перетворені на всі правоохоронні органи. Ми реформуємо Службу безпеки України, і за 2 останніх місяці Служба безпеки України знайшла корупціонерів 3,5 рази більше, ніж за 2,5 попередніх роки. І полковники, і генерали за ґратами. Як це виходить? А корупція більше не має політичного даху. Вони всі знають, ніхто їх не прикриє. І що мені потрібно для того, щоб ми ці процеси продовжували? Друзі, все дуже просто. Ваша підтримка і ваша довіра. Бо якщо не маєш довіри людей, всі реформи приречені і не сприймаються людьми. Якщо маєш потужну команду і надійну, і підтримку людей, все в Україні буде добре. І цемент будемо виробляти, і дороги, і дома будувати, і зарплати виплачувати, і безвізовий режим отримуємо, щоб можна було без віз їздити до Європейського Союзу. І асоціацію з Європейським Союзом імплементовувати. І отримаємо перспективи членства в Європейському Союзі. Бо Україна є найкраща. Ну як Європа може жити без України? Я знаю 100%. 99% тих, хто приїжджає в Україну з Європи, від'їжджають звідси більшими патріотами України, ніж самі українці. І нам треба обов'язково цим просто скористатися. Також президент України відвідав Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, де поспілкувався з професорсько-викладацьким складом та студентами.